Приблизно 12 чоловік зараз там побачили. Розвідка наша. Зараз пташка підлетить. Почнемо по ним працювати. Двадцать три, тридцать один, навести. Острел, мы відходимо, а як прийняв. Третій був у ціль. Томи. Молодці. Блять, трапили. Хотя похоже вообще. И понял, танкисты там заряжаются. 55. В черга по третьему, по четвертому снаряду в укрытие. Четвертый снаряд может только для добывания. Смотри, принял. Посмотри, может, увидели? Блять, я охуел, увидели? Пока не выгоняй. Поверните, тебя. Куда? Сразу не плакали. Ну, сразу видно. Видно, да? А вы другие тоже подписали? Да. Класс. Добро, добро, мы там. А бусик чей? В Каліфорнії живуть українці, які нам дуже допомагають, допомагають нашим захисникам. Вони постійно присилають допомогу. І одна із людей з цієї команди, вона вчителька в американській школі. Вона українка, яка виїхала і зараз викладає англійську мову. І вона багато розповідає про нашу війну з Російською Федерацією, розповідає про стан речей. І діти прислали дуже багато листів. Я пізніше покажу фото, бо ми вже ці листи, ну, вони вже у біці. От, і ми зараз підписуємо для них прапор з Харківської області від добровольців, від госпітальєрів, від Збройних сил України, від вас, від всіх наших захисників. Хочу висловити слова подяки, в тому числі і дітям Америки, і дорослим, які нас дуже підтримують. Я думаю, в ті часи ми зрозуміли, яка країна справді братня до нас. От. Тому дуже дякую їм за всю допомогу, починаючи від там, гуманітарки і закінчуючи хімарисами. Разом переможемо. Ми можемо себе дозволити. У нас вже в 5 днів було.